Було надано дозвіл комунального підприємства Тернопільської міської ради «Тернопільэлектротранс» на здійснення капітальних витрат, а саме це придбання обладнання для переведення оплати за проїзд в електронну форму. Це необхідні обладнання, яке передбачає електронну карточку проїзду і відповідні спеціальні електронні пристрої для контролерів, які зможуть контролювати факт проведення оплати за проїзд в громадському транспорті. Ми вже на розгляді підприємства 2 роки, вже 3-й рік. Підприємство пройшло всі шляхи для того, щоб воно війшло в життя. Але ми виступаємо не тільки в електротранспорті, а в всьому громадському транспорті міста Тернополя. Щоб були всі в рівних можливостях і завжди, щоб був облік пасажира як платного, так і безоплатного. Все ж, враховуючи рішення виконкому міської ради освоїти електронну систему оплати за проїзд, в Тернополі першому доведеться саме «Тернопільэлектротрансу». Станеться це не швидше, ніж через 70-80 днів, каже Володимир Зелінський. Саме стільки орієнтовно займе офіційна процедура закупівлі пристроїв електронної оплати. Окрім того, повинні визначитися, якими саме будуть спеціальні картки, котрими тернополяни платитимуть за проїзд у тролейбусах. Це мають бути персональні карточки, які буде замовляти управління соціальної політики та праці. І вони мають на обліку всіх своїх пільговиків, яким належить безплатний проїзд. І, напевно, що будуть окремі чи якісь загальні карточки для платного проїзду. Можливо, будуть під щось підв'язані. Поки що на даний час вам це питання до кінця не можу сказати. Автомати з розрахунку за проїзд будуть стаціонарно встановлені у тролейбусах. По одному в звичайних та по два у великих. Також плануються і ручні пристрої для кондукторів. Для того, щоб ми отримали ті кошти, що зараз ми отримаємо, на першому етапі людина повинна привикнути і має бути інший, хто контролює її оплату. Вона зупинку 2-3 проїхала і собі пішла. В той час ми дорахуємося коштів, можливо, 10-20-30%. Тому то перший етап. Кондуктори і залишаться, тільки вони будуть названі контролери-касери.